На календарі 5 грудня в ефірі ранковий випуск програми «Вчасно». Далі коротко про головне на цю мить. Розмитнення авто з нового року подешевшає. Мінекономрозвитку опублікувало таблицю з рівнем ставок для розмитнення авто з бензиновими, дизельними та електричними двигунами. Ці норми будуть застосовуватися в 2018 році до імпорту товарів з Європейського Союзу в рамках угоди про вільну торгівлю між Україною та ЄС, передає інформаційне агентство «Уніан». Для легкових автомобілів угодою передбачено перехідний період тривалістю 7 років. За цей час ставки ввізного мита поступово знижуватимуться до нуля. У 2018 році ставки ввізного мита для нових легкових автомобілів з Євросоюзу встановлюються у такому обсязі. Бензиновий – від 6,3% від митної вартості до 5%. Дизельні – від 7,3% від митної вартості до 6,3%. Транспортні засоби оснащені виключно електричними двигунами – 0% від митної вартості. Рух із перешкодами. Учням 12-ї школи, вихованцям садочку номер 8 та їхнім батькам доводиться щоранку йти в брід через болото. Відрізок вулиці Заньковецької від 12-ї школи до Грушевського в негоду перетворюється на суцільну калюжу. Мешканці вулиці розповідають, дорогу не ремонтували жодного разу. Із подробицями Марія Лукей. Пані Надія щодня долає ці ями разом із дітьми, котрі виховуються у ДНЗ номер 8. Обійти це болото неможливо, воно займає всю вулицю. Навіть містяни із автівками нерідко брудняться. Кілька разів батьки вихованців 8-го садочку писали колективні звернення до міської ради. Останнє – 24 листопада. Попереднє – ще у 2015 році. Щодня ми йдемо грязні, повертаємося грязні. Тут по-любому потрібно робити нормальну, якісну дорогу. Тому що скільки кожний ранок батьки на машинах їздять. Навіть вийти з машини, ти вже вимазаєшся. Поблизу садочка знаходиться 12-та школа, де вчаться два сини Марини Герман. Кілька разів, каже жінка, дорогу рівняли та засипали. Однак цього ремонту вистачало на кілька днів. Тому добиратися до школи доводиться в обхід. Ходили сюди в садочок. Дітей на руках переносили. Мої старші, наприклад, могли б сюди ходити до школи, але не можуть ходити. Через дорогу? Через, так, да, мусить йти через дорогу. Володимир Зоганич мешкає у будинку на Заньковецької більше 20 років. Чоловік не може пригадати, коли цей відрізок вулиці ремонтували. У цьому будинку вже 40 років. Перший експериментальний будинок. Дорога як не робилася, так і не робиться. Чому тут не можна зробити, вже скільки зверталися, писали і... Реакції, ну, так що такі діла. Реакція буде, однак поки що невідомо, яку відповідь отримають мешканці вулиці. Зараз документ розглядають у департаменті міського господарства і результат буде не пізніше, як за 30 днів віддати подання звернення. Проект нового закону про загальну середню освіту Міністерство освіти і науки планує розробити до кінця 2017 року. Відповідний наказ підписала міністр освіти Лілія Гриневич. Для напрацювання тексту нового закону при МОН створена робоча група, яка не пізніше 31 грудня повинна розробити та подати відомству проекти документа. Уже до 15 січня Міністерство освіти планує надіслати розроблений проект закону на погодження зацікавленим органам виконавчої влади, після чого документ буде переданий для схвалення Кабінету міністрів. До робочої групи включено представників міністерства, громадських організацій та експертного середовища. Школам нагадали про фінансову публічність. Адміністрації українських шкіл мають оприлюднити всі фінансові надходження та витрати навчальних закладів. Про це повідомляють у Міністерстві освіти. Школи зобов'язані надати фінансову звітність щодо надходжень та витрат закладу, незалежно від того, чи йдеться про державні кошти, чи про благодійні внески батьків. Усім підрозділам управління освіти на місцях доручено після 1 грудня провести моніторинг виконання школами вимоги закону про освіту, яка стосується прозорості та інформаційної відкритості. Також у Міністерстві освіти нагадують, що за порушення законів про доступ до публічної інформації та про відкритість використання публічних коштів передбачена адміністративна відповідальність. Міжнародний день волонтера відзначають сьогодні у світі. Рішення про це свято було прийнято у 1985 році Генеральною асамблеєю ООН. Українцям здавна були притаманні традиції взаємодопомоги, втім,
Роком народження українського волонтерства можна вважати 2014-й. Саме волонтери першими добровольцями йшли на фронт, збирали кошти та найнеобхідніше для бійців АТО і везли на передову. Це свято кожного, хто хоч раз у житті за покликом серця допомагав людям, не чекаючи подяк, нагород чи визнання. Закарпатські ж волонтери і надалі продовжують творити добрі справи на підтримку наших військових. В останні місяці року вони пропонують долучитися до благодійної справи, підтримати солдата, зігрівшись у ведмежій майстерні. Рух підтримки закарпатських військових продовжує серію зимових майстер-класів, де в дружній атмосфері охочих навчатимуть оздоблювати речі декоративною вишивкою, варити мило, майструвати різдвяні віночки, виготовляти еко-іграшки на ялинку. Стартує ведмежа майстерня уже цього тижня, відбуватиметься щосуботи аж до Нового року. Зібрані під час майстер-класів кошти волонтери спрямують на підтримку закарпатців, які були поранені на фронті. І коротко про інші події, які відбудуться у краї. Про те, що оточує мене, розповість у своїх роботах закарпатська художниця Анна Ландовська. Свої твори мисткиня презентуватиме під час виставки, відкриття якої відбудеться сьогодні в атріумі Закарпатської ОДА. На художньому вернісажі експонуватимуться близько 40 живописних робіт, виконаних за останні 5 років. Це твори в техніках олійного живопису, акварелі та пастелі. Серед жанрів переважають натюрморти, пейзажі. До слова, виставка присвячена ювілеєві художниці, роботи якої зберігаються в приватних колекціях в Україні, Словаччині, Угорщині, Австрії, Німеччині, Італії, Франції, США. Стартує мистецький захід о 12:00. Відразу дві міні-скульптури цими вихідними відкрили в Ужгороді. Статую Жатковича розмістили на площі Жупанацькій, а ювілейну – 30-ту Лебедине озеро на мості Масарика. Місця для розміщення скульптури обрали символічні. Георгій Жаткович – перший очільник Закарпаття. Тепер його фігурка прикрашає площу Жупанацьку. Відкрив міні-скульптуру перший керівник області у складі Незалежної України Сергій Устич разом з автором скульптури Михайлом Колодко. Жаткович був людиною, яка зробила багато для того, щоб край, люди в краї жили краще, щоб край мав своє обличчя, щоб був незалежним, і тому його місце в регіональній історії є значимим. Від початку створення до моменту представлення міні Жатковича ужгородцям пройшло 3 роки. Дата відкриття скульптури знакова. 2 грудня народився відомий закарпатець, та 2 грудня він привіз дзвін свободи в Ужгород. Є такий момент цікавий, там, що він з крилами сидить, і ці крила з'явилися теж уже пізніше на скульптурі, оскільки він є в нашій історії таким, ну, я його так побачив, романтиком, який вірив у щось то, що якби зараз ми дивимося об'єктивно і розуміємо, що воно навіть, ну, і не могло так статися, як він думав, як він вірив в це. І тому цей символ свободи. Бажання свободи простежується і на символічному написі на міні-дзвоні. Нехай свобода буде проголошена на цілий світ усім його жителям. А на мості Масарика розмістили ювілейну скульптуру «Лебедине озеро» і присвятили її Дню телебачення. Це 30-та така ювілейна скульптурка, телевізор. Ось він недалеко від телеканалу ТИС-1, і тому це дуже символічно. Якраз я думаю, що всі наші гості, які будуть приходити до ранку і не тільки, якраз будуть мати дуже гарний орієнтир. Оцей от балет і балерини тендітні, які важко зобразити в скульптурі круглі, щоб вони стояли і були антивандальними, виявилися дуже удачним сюжетом для того, щоб зобразити їх на телевізорі, на екрані телевізора. Вони там і свою якби грацію показують, і можна було передати цей рух танцю і не боятися про те, що їх можуть зламати. Зображення на телевізорі та напрямок екрану показує, за словами автора скульптури, розвиток історії Закарпаття від періоду Чехословаччини до Радянського Союзу та сучасності. У нас, до речі, єдина регіон, який в Радянському Союзі мав 4 канали. Ми були передові в телебаченні на початку 50-х, 60-х років. Ну і, власне, не забуваємо про те, що саме в 40-х роках з'явилися перші телевізори на території Закарпаття. Лебедине озеро – це символічно.
Да, ніщо не вічно. Да, і ми телепортуємося з одного міста Чехословацького в радянське. Уже з нового 2018 року телеісторія Ужгорода й області продовжиться. На території міста з'явиться ще кілька міні-скульптур, присвячених телебаченню. Я бажаю вам натхнення та доброго настрою на увесь день. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі.